Сніг майже зійшов, а гілля залишилося. Вже другий тиждень комунальники не можуть впоратися з гілками дерев, які масово повалив вологий сніг. Чимало з них все ще лежать просто на тротуарах, перегороджуючи дорогу пішоходам. Інші можна побачити і на зелених зонах міста. В комунальному департаменті запевняють, вже забрали більше сотні дерев, та мерії такої роботи недостатньо. Вовчинецька зараз уся реально, починаючи від сторони від церкви, повністю вся зараз впадані дерев. Ну, навіть немає в заявку, хоча спеціально передивився. Ряд інших адрес, Репіна і тому подібне. Ну, якщо ми говоримо ці цифри, так, щоб у нас 68 адрес лишилось, я говорю, що це некоректна інформація. Близько 200 місць, стільки адрес, за словами чиновників, ще потрібно розчистити. В мерії доручили комунальникам задіяти для прибирання всі ресурси, в тому числі і приватні організації. Та посадовці від ЖКГ запевняють, що і так працюють наповну. І до кінця тижня поламаного гілля поменшає. Це буде працювати і зелене господарство, буде працювати приватний підприємець «Хруник», буде працювати теплокомуненерго, і так само ми зараз долучили ще ТПН-Льдею 28, так само мають можливості, ну і МЮК працює зі всіма своїми підрядами. Про те, що працюють в посиленому режимі, запевняють і в зеленому господарстві. Їхня бригада лише з двома бензопилами, вишкою і автомобілем. На підприємстві пояснюють, з такими ресурсами зробити все швидко не вдається. Працюємо в такому посиленому режимі з раннього ранку до пізного вечора, але одним або потрібно владі посилити трошки нас фінансово, зелене господарство, або на підмогу нам, щоб працювало паралельні якісь структури. В мерії дали комунальникам час повністю прибрати місто до четверга. Також зобов'язали муніципальну інспекцію з благоустрою ретельно відслідковувати, де ще залишилось неприбране гілля. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.